Антиукраїнський характер медведчуківських каналів очевидний, а тепер він підтверджений і у цифрах завдяки моніторингу Texty.org.ua. Аналітики текстів нарахували 9200 новин із посиланням на 112 Україна, ZIK та NewsOne за минулий рік. Саме на тих сайтах, де зловживають клікбейтом і поширюють антиукраїнську пропаганду. А загалом за рік у російськомовному інтернет-просторі опубліковано приблизно 20 тисяч новин із посиланнями на псевдоукраїнські канали. Співпадіння? Нет. І головними тезами цих посилань – патріоти знищують країну, борці за українську мову втрачають популярність в соцмережах, небезпека Заходу, ну і, звісно… Діти Сороса на зарплаті у Сороса. Соросу служить. Мене звати Ігор Гаврищак, це Вєстює, і далі буде більше гордонівської любові. Нова формула успіху від Офісу Президента. ВО «Свобода» боротиметься з інопланетянами. Невідомо, чого навчали депутатів у Трускавці, але основний навик, потрібний українським політикам – уміти все, що стається подавати як свою перемогу, дуже добре засвоєний. Як це працює? Вводиш мито на якийсь іноземний товар. Перемога, бо ти захистив вітчизняного виробника. Скасовуєш – перемога, бо українці зможуть купувати дешевші товари. Або ще – кредитори дали грошей. Перемога – є можливість проводити реформи, робити виплати, передбачені бюджетом. Кредитори не дали грошей – теж перемога. Не розуміло, що правда чому, але точно перемога. Є в українського президента традиція. Коли Україну засипає снігом, він бере дружину і летить з нею в теплі краї на Аравійський півострів. Після лавини багатомільярдних з Оману настала черга зустрічей в Об'єднаних Арабських Еміратах. У межах офіційного візиту президента України Володимира Зеленського в Об'єднані Арабські Емірати українська делегація підписала низку меморандумів та контрактів на загальну суму від 3 мільярдів доларів США. Але це не точно, бо відомості про мільярди різні у різних членів делегації. Збільшити товарообіг та інвестиції в агро з Україною у 10 разів за кілька років, тобто довести до 2 мільярдів доларів у рік. Де згубився ще один мільярд, з'ясувати не вдалося, бо Милованова до недавно міністра, а тепер радника Єрмака понесло, коли йому нагадали про інші мільярди, яких не дала місія МВФ. Грошей немає. Виявилося, що провалені переговори із кредиторами – це також перемога. Там МВФ обкакався, а не Україна, якщо на це чесно дивитися. Тобто людина, яка була міністром економіки та торгівлі, вчила депутатів монобільшості у Трускавці, яка радить Офісу Президента із важливих фінансових питань, стверджує, що наш найбільший кредитор обхезався на переговорах з Україною. Власне, виходить, горда країна Україна сама відмовилася від смердючих грошей. Принаймні на якийсь час. Бо це принизливо заради фінансів проводити судову реформу, очищаючи зашкварену Вищу раду правосуддя. Чи обирати нового директора НАБУ із залученням незалежних експертів, ще раз на посяду зі своїми реформами Милованових перехрестить у міжнародні валютні фекалії. Як у МВФ переживуть таку ганьбу і кому даватимуть мільярди, тепер ніхто не знає. Адже відомо, що все в цьому всесвіті крутиться довкола Офісу Президента України. Якщо Європейський Союз досі не прийняв Україну до своїх лав, то ось-ось Милованов і їх охрестить закаканими. Далі загляне в памперс НАТО. Та й лідери Великої Сімки без найвеличнішого лідера сучасності стоять, неначе в них в штанах невідомо що. Звісно, весь цей план викриття фекалізованих всесвітніх установ має один мінус. Якщо відмовитися від реформ, діру в бюджеті доведеться закривати силами громадян України. Ну, але це нічого, вони самі проголосували, щоб як у серіалі. Ну, знаєте, коли золоті зуби на Майдан нести потрібно. Давньогрецького поета Езопа є відома байка «Хлопчик, що кричав вовк». Назва байки стала крилатою і буквально означає, що брехня дискредитує людину, після чого всі її наступні твердження, навіть істині, вже ніхто не повірить. Працівники щонайменше 3 українських ЗМІ, мабуть, її не читали. В іншому випадку для них все склалося б інакше. І поки дехто з них не звільнився, карма продовжує свій хрестовий похід.
Закриття медведчуківських телеканалів хоча й принесло багато радості, але легко далося не всім. Чому ці канали відключили? Нам пенсіонерам вечором нічого взагалі дивитися нічого. І працівники цих компаній останні два тижні заклеювали роти в ефірі і вже звично використовували сумнівну підтримку. Платять 500 гривень за мітинг, постоять. Просто постоять. За кого? За три канали. Словом, робили все, щоб показати. Вони чесні та незалежні журналісти. Але розбитих сердець ОПЗ-жоперів та херсонських бабусь декому у Верховній Раді виявилось замало. Ворожа пропаганда не має нічого спільного зі свободою слова. І звичайним баном вони не обмежились. Не дарма у Вадима Рабіновича таке сумне обличчя. Бо тепер його цитати радянських пісень «Вставай, страна огромна!» почує менше людей. Рада забрала акредитацію у журналістів каналів Медведчука. Зрештою, для чого акредитація в державний орган країни, якої, на їх думку, не існує? Так де ж ця українська от ця незалежність? Паралізоване государство. Якщо його взагалі ще можна назвати государством. Це мерзость. Це реально мерзость. Але звертатися по ексклюзивну інформацію до майстра перевтілень, людини з найкращим маскуванням в історії та потрійним агентом світових спецслужб Киви, якому часом важко висловлювати думки. ОПЗ-жоперам не доведеться, бо досі лються потоки із телеканалу «Наш». Ми ваш телеканал не плануємо закривати. Але якщо вірити теорії доміно, якщо закривають один проросійський канал, згодом можуть закрити і інший. І то, що сьогодні відбувається, не стесняйтесь назвати словом «фашизм». Тому хто його зна? І не варто забувати, все, що погано для ОПЗ-жоперів, добре для всієї іншої країни. Нацрада хоче через суд анулювати ліцензії для ZIK-112 та NewsOne. Карма справедлива, но безпощадная. Напевне, жодної батальної сцени так не чекали, як 10-хвилинне валево в останньому сезоні «Ігор престолів», але її розкритикували через дуже темну картинку. Та 28 березня ми станемо свідками не менш очікуваної баталії, де жодних нарікань точно не буде. Саме тоді на Франківщині довибиратимуть народного обранця. І там зареєструвалися такі бійці, що позаздрить навіть Mortal Kombat. Після того, як закрили улюблені канали патріотів і свободи, є неприємний сюрприз. Це дуже небезпечно. От поясніть мені, будь ласка. Очевидно, правим світу цього потрібне нове натхнення. Відкрий, чоловіче! Кобзаря! Там план! І ми не знаємо, що там за план Кобзарі передав тягнебок Кошулинському, що той до такого білборду додумався. Висуваємо єдиного кандидата від людей – Руслана Кошулинського. З таким креативним підходом Кошулинський штурмуватиме 87-й округ на довиборах на Франківщині. І свободівець дійсно єдиний там балотується від людей. Якщо він думає, що «Слуга народу» довірила округ Святому Миколаю, ЄС делегував «Звіробій», а також, що округ штурмуватиме друг Коломойського, Буковелівець та спіритичний дух Шевченка. Якби в те, що Ляшка висунули у кандидати не люди, ще повірити можна. Бо в іншому випадку за такі закиди щодо Марусі Звіробій, то свободівцю ще прилетіти може. Тебе хто-нібудь підірве там? І це просто страшно думати, що Вірастюк зробить з Кошулинським, який таке з президентом коїть. Або ж дійсно, Кошулинський за 87-й округ бореться, але не на планеті Земля, а на Марсі, наприклад. Лютого, можливо, і не найпопулярніше свято в Україні, але одне з найбільш романтичних, це точно. Цього дня тисячі пар влаштовували собі романтичні вечори, зізнавались у коханні та обмінювались приємними подаруночками. Отримав свою порцію любові від купідончихи і Дмитро Гордон. Минулої неділі усі закохані світу відзначали своє, так би мовити, професійне свято – День Святого Валентина.
Традиційно найбільш популярними і бажаними подарунками для прекрасної половини людства залишаються квіти, шоколад та прикраси. Чоловікам, звісно, також випадає щастя прикрасити чимось своє тіло і душу. Ну а для таких метрів, як Дмитро Гордон, і подарунки особливі. Тож на День закоханих людина «Даштовий говоріття» отримав від коханої шкарпетки. Та не поспішайте засуджувати, бо шкарпетки Дмитро Ілліч отримав не звичайні, а зі своїм портретом. О, Боже. І це насправді найкращий подарунок для нього у День закоханих. Бо ж, схоже, не так у світі і багато речей, які любить Дмитро Гордон більше, ніж Дмитра Гордона. В Гордона є програма з Дмитром Гордоном, книги про Дмитра Гордона, картини із Дмитром Гордоном та навіть футболки Гордон носить із зображенням Дмитра Гордона. І Бог його знає, що в нього там є ще із Гордоном. Тому шкарпетки тут цілком логічне продовження. Чому саме вони? Ну, по-перше, інші деталі гардероба з Гордоном в Гордона, мабуть, вже є. По-друге, шкарпетки зі своїм портретом в умовах пандемії – річ просто таки необхідна. Дозволяють не порушувати правил карантину і лишатись впізнаваним для громадськості. Ну і зрештою, тепер Дмитро Ілліч нарешті зможе досягнути піку своєї журналістської діяльності і взяти інтерв'ю в самого себе. Дуже рад, що ми з вами сьогодні зустрічаємося. Я довго йшов до цієї зустрічі, признаюсь вам. Єдине, що лишається незрозумілим, хто флешки в Гаагу першим відправить. Сьогодні флешки з матеріалами цих інтерв'ю знаходяться в Гаагі. І, звісно, не забувайте підписуватись на наш YouTube-канал, після чого пишіть нам на нашу електронну пошту vesti@ukrnet. Мене звати Ігор Гаврищак. Бережіть своє здоров'я.